Є знижки на бронхалик 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Напружені стосунки між Зеленським і Залужним. Конфлікт Зеленського та Залужного виносять у публічну площину представники політичного керівництва. Відставка Залужного може послабити позиції самого Зеленського. За подібними заголовками українці спостерігали чи не увесь минулий рік. Десятки експертів взялися коментувати можливий конфлікт між головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним та президентом України Володимиром Зеленським. Думки про те, хто і що не поділив, лунали ледь не з кожної праски, а відсутність офіційних коментарів неабияк розбурхувала живу уяву людей. Лише наприкінці минулого року Зеленський стримано відповів на питання, що відбувається між ним та генералом. А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Тож, чи дійсно був, бодай, найменший конфлікт між Зеленським і Залужним, сказати важко. Однак тепер стало відомо, що інформаційну кампанію, яка була спрямована на те, щоб посварити політичне та військове керівництво України, спонсорували росіяни. У всякому випадку про це пишуть журналісти видання The Washington Post. У нещодавно опублікованому матеріалі йдеться про те, що редакція від розвідки отримала більше сотні внутрішніх документів Кремля. І одне із головних завдань, яке перед собою ставили пропагандисти – посварити головкома та президента. Принаймні зробити так, щоб усі були впевнені, що конфлікт існує. Проте це завдання було непростим. Ось що писали у своїх звітах росіяни. Наразі нам доводиться виходити на український медіаландшафт практично з нуля. Проросійський сегмент повністю вичищений із ЗМІ та соціальних мереж. За словами журналістів, документи показують, як у січні 2023 року перший заступник глави адміністрації Кремля Сергій Кирієнко доручив групі чиновників і політтехнологів створити присутність російських ботів в українських соцмережах. Відтак, навесні 2023 року почали з'являтися перші пости про те, що Валерій Залужний може стати наступним президентом України. Нерідко такі публікації набирали по декілька мільйонів переглядів. Потім Кремль видав накази створити схожі дописи про те, що західні лідери шукають заміну Зеленському і що Залужний має намір зупинити контрнаступ. За інформацією журналістів The Washington Post, десятки найманих тролів щотижня створювали 1300 дописів та 37 тисяч коментарів в українських соцмережах. За написання сотні коментарів на день їм платили 60 тисяч рублів або $660 на місяць. Програмний директор «Детектор Медіа» Вадим Міський каже, російські пропагандисти постійно вдосконалюють свою роботу. Ми далекі від перемоги в інформаційному вимірі, і ця дезінформація стала дуже комплексною, дуже системною. Вони реагують на те, що відбувається у війні в кінетичному просторі. Вони швидко вивчають свої помилки і адаптують дезінформацію до реальних потреб, які в них є у цій війні. Знаючи, що українці почали частіше перевіряти інформацію і звертати увагу на першоджерела новин, росіяни масово створювали двійників європейських лідерів у соцмережах та навіть просували окремі ЗМІ, де публікували фейки на гроші Кремля. У гонитві за переглядами нерідко на такі гачки попадалися телеграм-канали. Попри те, що Валерій Залужний все ж пішов у відставку, російські пропагандисти продовжують працювати. За словами експерта, наразі терористи намагаються протидіяти кампанії мобілізації, поширювати недовіру до керівництва країни та просувати свої наративи в західних країнах, які надають допомогу Україні.